Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобає, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про і про те, що вибухає у Тверській області, і про українські перспективи, і про можливі постачання до нас певних видів зброї, а то і розробки певних видів озброєння. З нами на зв'язку експерт із авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Отож, Торопець, Тверська область, супутникові моніторингові канали показують, що пожежами охоплено всю площу збройних складів. Оцінюють, що там в арсеналі потенційно могло бути близько 30 тисяч тонн різних боєприпасів. На відео воно справді дуже яскраво вибухає, причому вибухає по-різному, це якраз детонація. Ну і відповідно 30 тисяч тонн, якщо залізнична платформа, залізничний вагон перевозив в середньому 50 тонн, то 30 тисяч – це дуже і дуже багато залізничних вагонів треба було, наприклад, щоб це перемістити. А значить, це дуже і дуже багато різних вибухових штук. Повідомлялося, що там нібито збивали якісь безпілотники, але я так розумію, що збивали, ну, принаймні не всі. А якщо вся база охоплена полум'ям, якраз вибухами, то, значить, і це не одиничне влучання. Що ви можете розказати про, по-перше, ну таку дальність, це північніше від Москви, ну тобто доволі далеко від України, ну і, власне, про наслідки для окупантів? Ну, знову-таки, це відстані, якщо ми кажемо від кордону України, то близько там 500 кілометрів, тому, в принципі, більшість наших безпілотних систем може вражати на такі відстані. І тут, знову-таки, слід зауважити, що удар по складських приміщеннях зі зброєю, насправді він є за рахунок певних елементів на тих же самих безпілотних системах, доволі такий вражаючий може бути, тому що у нас тут повторна детонація, і від того, що більшість боєприпасів може знаходитися під відкритим небом, призводить до того, що починається така от як ефект доміно, коли починається знищуватися. Безумовно, тут слід зауважити, що в принципі Україна останній час активно б'є по військових об'єктах на території Російської Федерації. Тут нещодавно і по Енгельсу прилетіло, що правда не долетіло до тих же складів, але тим не менш ефект є, це психологічний тиск безпосередньо на військових. Ну і казати про перспективи, тут треба не забувати, що у нас є можливість використовувати Нептун по суходолу, у нас є можливість використовувати БПЛА на ракетній тязі. Тобто ми кажемо про те, що ми можемо вже робити комбіновані атаки по російській території, за рахунок чого отримати от такий результат. Добре, власне, про роботу на Енгельсі-2. Там уже вийшли супутникові знімки. Defense Express видання звертає увагу, що на знімку аеродрому 15 вересня там було помічено 4 бомбардувальники стратегічні Ту-95МС і 2 Ту-160. Чи вони були вражені, зараз наслідків немає. А от, власне, ви сказали вже, що це певний тиск на російських військових, як це може виглядати? Ну, стоять собі літаки. Якщо туди справді щось долетіло, але не вразило якусь істотну частину литовища, ну там пересиділи в підвалі і пішли працювати далі. Як це працює? Це працює по принципу, по-перше, ми вже вражали літаки на цих аеродромах. Угу. А тепер є удари близько до складських приміщень. Тобто ми кажемо про те, що ми намагаємося знищити те, що знаходиться на складі. На складі у них знаходиться дуже велика кількість ракет класу Х-101Х-555. Це те, що вішається під крило Ту-95. І тому російські військові розуміють, що сьогодні, якщо і не долетіло, то завтра гарантовано долетить. І щодо роботи протиповітряної оборони теж є питання, тому що, в принципі, якщо і навіть було знищене падіння цього безпілотника або будь-якої системи, яка туди прилетіла, тут слід зауважити, що, в принципі, територія ураження і територія пожежі, яка була вблизі аеродрома,
могла призвести теж до підриву складів, тому що пожежа вплотну дійшла до складських приміщень. Ну і тут я би зазначив, що в принципі Росія, мабуть, скоріш за все, на цьому аеродромі втратила маркерний маяк, це ближній привід, який допомагає там пілотам для посадки на аеродром. І я думаю, що найближчим часом росіянам прийдеться візуально заходити на цей аеродром на посадку. Поясніть, будь ласка, цю деталь, оцей маяк, який допомагає пілотам заходити на посадку. Що це таке? Тому що я з таким чесно зустрічаюся вперше. Можете в кількох словах для такого профана в авіації, як я, ну і для нашої аудиторії, серед якої, ну, навряд чи дуже багато авіаційних експертів. Курсоглісадна система посадки, тобто це розрахунок напрямку полоси, розрахунок центру полоси. В цю систему входять декілька типів маяків. Ближній привід, дальній привід. І от саме ближній привід, скоріш за все, був ушкоджений за рахунок падіння або возгорання цього бокла. Ага, тобто, по суті, у росіян менше автоматичних можливостей тепер для заходу на посадку. Так можна це, якщо до одного речення? Так можна сказати, я більш ніж впевнений, що вони дуже швидко це починять, але тим не менш, все одно це приємно. Все одно це приємно. Ну і ще про одну північну ситуацію. Barents Observer, тобто оглядач того, що відбувається у Баренцевому морі, так можна назвати це видання, перекласти назву цього видання, повідомляє, що у Норвегії зафіксували стрибок радіації на кордоні з Російською Федерацією. Сліди цезію 137, урану 235, і одразу почалися згадки про російську супервундер-мегавафе, яка називається «Буревєстник», і це мала бути якась міжконтинентальна ракета з ядерним двигуном. У них уже було одне невдале випробування, під час якого, внаслідок якого зафіксували в самій Росії, офіційно визнали 5 загиблих, але кожен раз, коли Росія щось таке випробовує, то, відповідно, у Норвегії трохи так хвилюються. Хоча їхня влада зразу сказала, що це лише сліди, для цивільного населення немає ніякої небезпеки, вони вищі, ніж природній фон, але не є небезпечними для людей. Що ви про це думаєте? Та про можливі випробування оцього так званого «Буревєстника». Що це за вундервафе? Якщо не помиляюсь, там, до речі, ще відбувається навчання «Океан-24» разом з ще одною державою, яких аналогів немає, це Китай. Угу. Тому, в принципі, цілком імовірно, що могла бути і виток якогось ядерного палива для цих же самих або підводочених, або будь-чого. Тому, в принципі, тут декілька варіантів можна. Я розумію, що можна казати про «Буревєстник», але знов-таки казати про вундервафлю, яка росіяни собі вигадали і там розповідають про її надможливості, поки що складно оцінювати характеристики неіснуючого об'єкта. Тому я думаю, що все ж таки про «Буревєстник» тут нема чого розповідати, тому що вони самі називають перспективною ракетою, якою, можливо, будуть колись користуватися. Але, як бачимо, перші випробування не вдалися, а зараз що може бути? Я більше думаю, що це, скоріш, звичайний виток якогось палива, яким заправляються певні моменти. Атомні підводні човни? Так, цілком вірно. Тому що давайте не забувати, що нещодавно були неодноразові удари в цьому напрямку з боку наших БПЛА, тому росіяни могли призвести передислокацію певних елементів, і це могло призвести до того, що, наприклад, там якісь резервуари затронули, які з радянських часів не трогали, і наслідки, як бачимо, могли бути витоки якоїсь рідини. Окей, добре, з цим розібралися. Поки що рано говорити про «Буревєстники» і те, що вважають росіяни самі лише перспективною розробкою. Ну і «Нептун» ви вже сьогодні згадали. Військово-морські сили повідомили, що це саме їхні підрозділи днями здійснили удар по російському військовому об'єкту на території тимчасово окупованого Маріуполя. Що вони кажуть далі? Внаслідок удару знищено як інфраструктуру сховищ, так і тонни боєприпасів, які загарбники накопичували для застосування на території України. Якщо це повідомляють військово-морські сили, то, значить, можемо припускати, що це справді міг працювати «Нептун», тому що це ракета, яка розроблялася для берегової оборони, наскільки я розумію. Але зараз вона активно використовується і по сухопутних об'єктах. Чи
Чи далі ми маємо розраховувати на якесь, ну, не знаю, чи можливе взагалі масштабування виробництва цих ракет уже зі здатністю працювати по наземних цілях? Як ви описуєте це? Давайте почнемо з того, що, в принципі, якщо ми кажемо про програму «Нептун», то розроблялася і як варіант запуску суходолу, так і варіант і удару по, наприклад, морських цілях, так і варіанти щодо повітряного базування для удару по наземних морських цілях, так і морського базування. Тому, в принципі, програма передбачала перед собою різноманітні типи експлуатації і різноманітні відстані для ударів, тому що все ж таки всі держави активно притримувалися певних правил щодо не розробки і не виробив ракет класу від 500 кілометрів до 5000 кілометрів. Але тим не менш, то слід зауважити, що набагато легше зробити ракету, яка летить на 1000 кілометрів, і при цьому поставити запобіжник для того, щоб вона там не могла бити на понад 500 кілометрів. Так само і розроблялись, наприклад, ті ж самі Storm Shadow, так само розроблялись ті ж самі Taurus. Тобто вони мають запас ходу, так мовити, на 1000 кілометрів. Ті ж самі JASSMs, які вішуються під крило F-16, теж можуть працювати і працюють на 950 кілометрів, і далі можуть працювати. Зараз, до речі, американці презентують нову ракету такого типу, але це буде ракета вже під F-15 або F-35, тому що за розміром F-16 її не підійме. Але тим не менш, можна казати про те, що треба зрозуміти, що більшість типів ракет можуть літати на більшу дистанцію, ніж вони вказані. Щодо Нептуна, тут знов таки, це не перше застосування по суходолу, і тут слушно було би зауважити, що в принципі розробники передбачали використання цієї ракети по наземних цілях. І з огляду на відстані, тут, я думаю, що 500 кілометрів Нептун зможе закрити і стане надійним помічником, наприклад, для нанесення ударів по території Російської Федерації. Угу. Тобто ця штука, яка принаймні не потребує дозволів від американських партнерів, від європейських партнерів. А власне, Більше того, Нептун складається з більшості українських елементів і щодо двигуна, щодо навігації, щодо там певних засобів наведення. Тобто, це українська розробка з українськими комплектуючими, які дозволяють їй бути незалежним, наприклад, від певних обмежень з боку наших західних партнерів, якщо вони спробують якось зменшити наш потенціал щодо ударів по території західних, по території Російської Федерації. Добре, ну і ще одне. З'явилася публікація у виданні Defense Express про те, що виліз, як вони пишуть, ще один підводний камінь, який пов'язаний з системою наведення ракет Storm Shadow і Scalp. Ця вся історія на політичному рівні зараз активно циркулює. Дозвіл є, дозволу немає. Дозвіл буде, нам треба ще порадитись. Нам треба ще раз порадитись про те, що ми порадились. Це ми пам'ятаємо. Але ось що технологічно описали, що, значить, ракети Storm Shadow і Scalp, ну це ж по суті однакові ракети, просто маркування різне, використовують три системи навігації на маршовій ділянці і одну додаткову на кінцевій ділянці. І от там, відповідно, одна з цих систем, коли ракета здійснює сканування поверхні під собою і порівнює, ну, те, що зіскановане, з еталонними зображеннями. Тобто це висотоміри, це детальна цифрова карта місцевості, яка завантажується в ракету, да, перед запуском, ну і воно далі працює. Так от навіть для британців ця розробка зі скануванням оптичним або радіолокаційним з цими висотомірами і відповідно точністю польоту, ну вона належить американцям, а британці нею користуються для своїх навіть збройних сил як сервісом або там послугою. І тому реекспортувати ракету вони можуть, але без цієї послуги. І от ця додаткова деталь, це додаткова система супроводу, ну чи точніше польотного завдання з точністю, що нам про неї треба розуміти, і скільки ще таких підводних каменів може вилазити з боку цих систем? Ну, справді, тут йдеться про розвідувальні дані, які ми можемо отримати від Сполучених Штатів за рахунок тих супутникових можливостей, які вони мають. І за рахунок цього можемо, наприклад, прокласти більш чіткий надійний маршрут для прольоту цієї ракети.
В цьому є питання, що, наприклад, ми не можемо отримати цю інформацію, і без цієї інформації використання штормшедоу, таких дорогостоючих, дороговартісних ракет, може бути неефективним, тому що можуть бути перехоплені засобами протиповітряної оборони. Тому що, в принципі, оці всі системи дозволяють бути непоміченими, на деяких ділянках летіти дуже низько над поверхнею і обходити, наприклад, якісь географічні висоти або там будівлі, або якісь ще додаткові елементи, які можуть стояти на шляху ракети. І це дуже важливо, тому що, в принципі, нам потрібно для того, щоб використовувати ці ракети, якісна інформація завантажена на цю ракету для того, щоб вона здійснювала свої задачі. Як вона здійснювала, наприклад, в Криму, коли була по російських аеродром, по російських літаках на аеродромах. І тут я би зазначив, що, в принципі, це важливий елемент інформації. Звісно, що британці можуть її отримати, але вони не можуть передати її Україні, тому що Сполучені Штати дещо обмежують в цьому питанні, так би мовити, можливості Британії. На мою думку, це пов'язано з відсутністю певної там політичної волі з боку Сполучених Штатів, тому що ми бачимо, як вони обережно відносяться до, наприклад, застосування зброї по території Російської Федерації, хоча ми вже використовуємо деякі елементи західної зброї по території Російської Федерації. Але тим не менш, на мою думку, після от цих дебатів, які відбудуться в ООН, я думаю, треба вже очікувати певну реакцію, або нам насправді і далі будуть продовжувати не надавати, але все ж або можуть все ж таки з огляду на поведінку Російської Федерації дозволити удари по території Російської Федерації. Але безумовно треба не забувати, що Росія ще додатково апелюють інформацію, що більшість аеродромів і більшість літаків, які знаходяться в зоні ураження ракет Storm Shadow, зараз Росія передислокувала, але стосовно цього треба надавати, мабуть, право на перемогу, того, що Росія почала передислоковувати це українським безпілотним системам, які били по цих аеродромах, а не як розмовам про те, що чи будемо ми застосовувати Storm Shadow, чи не будемо ми застосовувати Атакамс. Ясно. Ну і на фінал ще одна деталь, на якій наголошує видання Defense Express, це очікування на літаки Saab 340. Це оті так звані авакси, це літаки далекого радіолокаційного спостереження. Два борти анонсували для українців шведи, і відповідно, ну ясно, що вони потрібні. Ясно, що це дуже важлива штука. І я так розумію, зараз питання лише в навчанні персоналу, тому що там не лише пілотний склад, а й в основному оцей інженерний склад, який працює з цією радіолокаційною технікою. З вашої точки зору, от наскільки це може там по часу і по складності відрізнятися, підготувати екіпаж для такого літака? Ну, я так розумію, підготувати наземний персонал. Тому що одна справа, коли в повітрі є лише один пілот, ну, для F-16, наприклад, і для на кожного пілота, на кожен борт приблизно там до 10 людей на землі. Якщо ми говоримо про Saab 340, то що це може бути і наскільки цей процес підготовки, навчання, опанування цієї штуки може ну, не те, що затягуватися, а скільки він в нормі може тривати? Ну, насправді, тут щодо пілотів і щодо інженерів по обслуговуванню взагалі легка задача, тому що у нас є велика кількість пілотів цивільної авіації і інженерів цивільних, які обслуговували даний тип літаків, які допущені навіть до обслуговування даного типу літака. Тому, в принципі, я в цьому не передбачаю певні проблеми. Щоправда, так, є потреба в навчанні операторів, які знаходяться безпосередньо на борту і керують тим командним обладнанням, яке на ньому знаходиться. І це як оператор радіолокаційних систем, так і засобів радіоелектронної боротьби, так і ще певних елементів. Тут би я зазначив, що, в принципі, наші військові свого часу дуже швидко перейшли і навчились на працювати і на системах протиповітряної оборони самці, і на Петріотах, і ще на низки доволі складного озброєння, яке нам передавали західні партнери. Тому, знов-таки, повторюсь, тут, я думаю, що найбільше буде півроку. А з огляду на те, коли нам пообіцяли ці літаки, і з огляду на те, що треба розуміти, що офіційне оприлюднена інформація щодо передачі Україні, можливості передачі Україні таких літаків,
йде після того, коли вже певні домовленості є щодо навчання. Я думаю, що наші інженери вже давно навчаються і на кінець року будуть підготовлені. Щодо передачі літаків, дійсно, тут треба розуміти, що це літак, який суттєво посилить можливості щодо радіолокації, щодо, так мовити, бачення території Російської Федерації на вглиб території Російської Федерації. Це ми кажемо про 8 на 600 кілометрів. І це дозволить робити певні картини щодо наявності засобів протиповітряної оборони, засобів, наприклад, угрупування військ, які можна буде, по яким можна буде наносити удари. І я думаю, що, на мою думку, було б цілком логічно робити передачу таких типів літаків разом з тими ж самими міражами, які суттєво посилять наші можливості щодо застосування ракет «Шторм Шедоу» і «Скар». Тобто ми кажемо про те, що з урахуванням отримання цих літаків нам треба, ми зможемо наносити масовані ракетні удари і комплексні комбіновані ракетні удари. Для цього нам потрібно збільшувати парк, який може нести ракети «Шторм Шедоу» і «Скар». В Україні недостатньо зараз літаків, які можуть нести, і це переобладнані Су-24. Тут би я зазначив, що в принципі треба казати про більш підготовлену платформу, і більш підготовлена платформа для цього може бути літак «Міраж», який пообіцяла Франція. І він розрахований на використання цієї ракети, тому повноцінно буде використовувати всі можливості, які в цій ракеті є. І додатково, працюючи з системою дальнього радіолокаційного виявлення на базі СААБа, вони зможуть ефективно працювати по території Російської Федерації. Знов таки, є ще перспектива отримання ракет «Джастинс», які можуть вішатися під крило F-16, які теж працюють в єдиному протоколі, в єдиній системі Лін-16, разом з цим СААБом, разом з цими ж міражами. І все це виглядає доволі потужно, але знов таки є питання щодо дозволу з боку Сполучених Штатів, які, як бачимо, не поспішають, впираються в звичайну карту сліпого штурмана. Це, знаєте, якщо купляли колись цукерки, на котрих карта України була така рельєфна. От ми кажемо про те, що висоти і всі ці тонкощі, які нам треба для прокладання цього маршруту, є важливим елементом. Зрозуміло, що є питання щодо внесення цих даних, хто буде вносити ці дані, хто буде допущений. Це та інформація, якою маніпулюють Російська Федерація. Але Російській Федерації треба нарешті вже зрозуміти, що українські військові навчаються дуже швидко і активно, і краще навіть за деяких західних військових, використовують те, що ту зброю, яку нам надають наші західні партнери, відкриваючи нові можливості в цій зброї. Ну, тобто іноді навіть для виробників і тих, хто експлуатував її раніше, тому що такого досвіду бойового застосування, ну, мало хто в світі має. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був Анатолій Храпчинський. Це експерт із авіації і заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Шановні, зараз у нас буде коротка пауза. Далі будуть новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.